У рамках дослідження «Публічність і відкритість об'єднаних територіальних громад» громадські організації «Антикорупційний моніторинг» та «Центр закарпатських розслідувань» вивчали бюджетну прозорість та ефективність використання бюджетних коштів у трьох закарпатських громадах, а саме в Ільховецькій, Тячівській та Полянській. В рамках нашого дослідження ми якраз аналізували з 19 критеріями роботу об'єднаних територіальних громад, як працюють з бюджетом, наскільки відкриті бюджетні рішення, чи планують чи залучають сучасні інструменти роботи з бюджетом, чи є в роботі об'єднаних територіальних громад публічні корупційні скандали, чи є розслідування. За результатами, найкраща звітність використаних бюджетних коштів у Тячівській територіальній громаді. А усе тому, що Тячів – велике місто. До того ж, там уже був сформований великий адміністративний ресурс та необхідні кадри. Чого не скажеш про Вільховецьку та Полянську громади, зазначає регіональний представник Центру розвитку місцевого самоврядування. До того ж, розповідає про основні надходження до бюджету територіальної громади. Основними наповнювачами, які можна аналізувати – і збільшення цих безпосередньо фінансів, заради чого вони об'єднувалися, це 60% ПДФО, які до цього моменту розпоряджалися в цілому районна влада. Потім прямі подачі проєктів на інфраструктурну субвенцію, це суто для об'єднаних територіальних громад. Минулого року для 159 в Україні це було 1 мільярд, Тячівська і Вільховецька отримали в сукупності 15 мільйонів. Аби надалі уникнути корупційних скандалів із використанням бюджетних коштів, організатори дослідження також розробили кілька кроків, які покликані збільшити бюджетну прозорість об'єднаних громад. А саме оприлюднення бюджетних рішень на офіційних сайтах, залучення нових інтерактивних сервісів, наприклад, відкритий бюджет, запровадження громадських бюджетів, а також планування та своєчасність проведення закупівель.